Христина Соловій заколядувала киянам на День Святого Миколая. Спеціально для сольника у столиці співачка підготувала колядку на вірш свого улюбленого поета Богдана Ігора Антонича. Я сама не дуже палко люблю колядки і цю саме календарну обрядовість, але тим не менше в мене є декілька улюблених речей, таких як ця. Неймовірно красиво. Але головним сюрпризом столичного концерту стала презентація відеокліпу на сингл з нової платівки співачки. Відео фортепіано Христина зняла з командою Radio Active. Свого часу компанія створювала роботи для Coldplay, Hyotz та інших світових зірок. Ми зробили невеличке кіно з режисером Анею Борячковою. Це моя особиста історія. Цю пісню я вважаю одною з кращих у своєму на сьогодні доробку творчому в репертуарі. Та пісня, в якій я впевнена, вона абсолютно моя. Окрім нового матеріалу, співачка традиційно виконала на концерті власні версії лемківських пісень. Саме з них я черпаю натхнення для своїх власних пісень. Народні пісні ще будуть і будуть в моєму виконанні, їх насправді безліч, дуже багато красивих. На жаль, не всі вдається донести до слухача, але найулюбленіші і найбільше, які я відчуваю, і вважаю за потрібне, що вони мають бути почутими, я роблю на них аранжування і виконую їх на своїх концертах. Столичний концерт став останнім у цьогорічному гастрольному графіку Христини Соловій. Зиму співачка планує присвятити закінченню другого альбому, який побачить світ вже наприкінці лютого.